Марія Клейн – чемпіонка світу з ММА серед дітей-юнаків і юніорів. У серпні цього року 16-річна спортсменка з Оріхова здобула цей титул вдруге. Завдяки фінансовій підтримці українських військових, Марія змогла взяти участь у цьогорічному чемпіонаті світу. Не сказала б, що було дуже складно. Головне просто твій настрой та хорошо розігрітися. Також багато то важна це підготовка до змагань, але це все було зроблено. Дуже приємно представляти Україну на світовому подіумі, та це було незабуваєме відчуття, коли ти представляв свою країну ще й в такий час. Я була рада, що перемогла. Коли постало питання з поїздкою, то ми з Ахмедом, з батьком Марії, поспілкувались. Я кажу: «Ахмеде, давай допоможемо». Ми з хлопцями скинулись і зробили їм такий невеликий фінансовий подарунок. Ми з моїми хлопцями взяли прапор, підписали. Сім'я Клейн не залишається сам на сам зі своїми проблемами. З перших днів війни родині допомагають земляки, волонтери, просто небайдужі люди. Клейнам ми допомагаємо, тому що, по-перше, що вони наші земляки, а може, по-друге, по-перше, те, що вони потребували допомоги в той момент, коли почалася війна. Вони навіть не скільки за квартиру переживали, тому що якось Оріхівське тут братство є і знайдемо, переживали, щоб було де тренуватися. І, власне, наша допомога саме була в цьому. Ахмед разом з дружиною і молодшою донькою Златою спробували повернутися додому, в Оріхів. До них дійшла інформація, що звільнили сусіднє село, звідки російськими військовими велися обстріли. Думали, що небезпека минула. На жаль, це була помилка, яка опять чуть ли не коштувала нам життя. Тому що коли ми приїхали, почалась якраз повномасштабна атака росіян. Чесно кажучи, ми попали в таке положення, коли в Оріхові на 4 дні зробили комендантську годину, і ми просто не змогли туди вибратися. Нам просто пройшло 4 дні, просто ми считали кожен день, кожну хвилину, тому що дитина, жінка прилітала так, і рядом з хатою, і рядом з погребом, де ховалися, була одна надія, щоб вижити. І я зрозумів, що більше такої ошибки я більше не зроблю. І коли ти приїжджаєш в Оріхів, у мене дорослого мужика, який пройшов у цьому житті багато через що, і когось, я вважаю себе сильним характером, я приїжджаю туди, у мене мурашки йдуть по кожі, і мені стає страшно, тому що ти відчуваєш запах смерті. Нині сім'я Клейн знову в Запоріжжі. Ахмед з дружиною Юлією, доньками Марії та Златою, повернулися до квартири запорізької родини, з якою познайомилися в соціальній мережі. Зараз нам дуже сильно допомагає хлопець запорізький, недалеко тут на районі живе. Просив його не афішувати, допомагає дівчинкам, допомагає з орендою, з усім допомагає, що касається зала, з усім допомагає. І він знайшов нам це приміщення. Ждемо татамі, коли заїдуть татамі, щоб постелити мати і вже повноцінно готуватися до змагань. У найближчих спортивних планах Марії – підкорення ще однієї чемпіонської вершини у світі єдиноборств. Наступні змагання у нас в планах – це чемпіонат світу по бразильському джиу-джитсу. Він повинен проходити 11-13 листопада в Італії. Ми зараз готуємось туди. Ми давно до цього йшли. Дівчата найкраще у нас в країні, просто рівних немає їм. Давно були плани, і ми давно давали обіцянку і фанатам, і всім, що ми все ж таки вирвемось на чемпіонат світу з бразильського джиу-джитсу і привеземо золото в країну, в нашу країну. Тим паче зараз, коли війна, ці перемоги, вони теж важливі, коли піднімається наш прапор, наш гімн грає на весь світ, ми ще раз доказуємо, що ми незламна нація, що навіть в цих умовах, в умовах війни, у нас вистачає сил, тим паче у наших дітей. Вторий рік підряд команда України ММА займає перше місце в світі.